Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про найхвилюючу тему сьогодення – COVID-19, а саме застосування фетальних стовбурових клітин після перенесеної інфекції SARS-CoV-2. COVID-19 – це системне захворювання, причиною якого є новий коронавірус SARS-CoV-2, який вражає всі органи, а не лише легені, як це вважали на початку. Існує 6 основних форм COVID-19. Кожна форма відрізняється симптомами та дозволяє визначити ризик серйозних ускладнень. Перша та друга форми грипоподібна і відрізняються тим, що при першій формі відсутня гарячка. Третя форма – шлунково-кишкова. Коронавірус викликає діарею, втрату апетиту, біль в грудях, кашель відсутній. Четверта форма – виражена втома та постійне нездужання. П'яту та шосту форму вважають тяжкими випадками. В одного із 6 пацієнтів з важкою формою COVID-19 виникають ускладнення, небезпечні для життя. Гострий респіраторний дистрес-синдром, гостре ураження печінки та печінкова недостатність, гостре ушкодження серця, гостре ураження нирок, вторинні інфекції, які можуть підвищити ризик смерті, септичний шок, ДВС-синдром, внутрішня кровотеча або тромбози органів. До цих пір незрозуміло, чи впливає сам вірус на органи-мішені, чи ці ушкодження відбуваються через те, що захворювання впливає на організм в цілому. Шлях до повного одужання після COVID-19 може бути довгим. 87,4% пацієнтів після одужання відмічають втому та задишку навіть через 2 місяці після виписки із госпіталя. Крім того, спостерігається різної тривалості – кашель, втрата смаку і нюху, біль в суглобах і грудях, погіршення пам'яті, сну та уваги, головний біль, коливання рівня цукру в крові, серцебиття, підвищення температури тіла та інші. Ускладнення коронавірусу ніби старить людину на 10 років. Медики дійшли висновку, що повністю позбутись наслідків зараження COVID-19 неможливо. Вірус може залишатись в організмі назавжди, руйнуючи його поступово. Кожний третій пацієнт, який переніс захворювання, буде відчувати наслідки коронавірусу пожиттєво. Залежно від стадії захворювання використовують препарати різних класів. У світі більше 150 лікарських препаратів перевіряють на ефективність проти COVID-19. Серед цих досліджень і лікування стовбуровими клітинами. МСЛ проводить лікування пост-COVID-синдрому із застосуванням фетальних стовбурових клітин. Перевагою саме цього типу стовбурових клітин є високий потенціал доділення, значна продукція протизапальних цитокінів, тканиноспецифічних ростових факторів, які стимулюють регенерацію ушкоджених вірусом тканин людини. Антифіброзна дія важлива у довгостроковій перспективі відновлення легень та інших органів. Застосування стовбурових клітин фетального походження пришвидшує одужання після перенесеного COVID-19, а саме зменшує тривалість та вираженість поствірусного синдрому. У пацієнтів зникає втома та м'язово-скелетний біль. З'являються сили та бажання до фізичних навантажень. Зменшуються прояви депресії і наростають позитивні емоції. Відновлюється концентрація уваги та швидкість мислення, нормалізується сон, підвищуються адаптаційні можливості організму, що дозволяє пацієнту повністю відновитись. Фіброзні зміни легень мають місце у 30% пацієнтів після COVID-19. Фетальні стовбурові клітини здатні попередити подальший розвиток фіброзу,
заміщення здорової легеневої тканини на сполучну тканинну рубцеву, максимально зберегти еластичність легень, відновити життєву ємність легень та адекватну сатурацію насичення крові киснем, уникнути хронізації процесу формування дихальної недостатності. Фетальні стовбурові клітини здатні відновити клітини серцевого м'язу, покращити функцію синусового вузла, зменшити ризик аритмій та серцевої недостатності, покращити функцію ендотелію судин і мікроциркуляцію, покращити реологічні властивості крові. Вірусна агресія спричиняє виснаження усіх ланок імунітету, що спричиняє неадекватні імунні реакції, в тому числі автоагресію. Фетальні стовбурові клітини здатні відновити Т- і Б-клітинний імунітет, відновити пул клітин первинного реагування, підвищити активність натуральних кілерів, покращити імунологічну пам'ять, зменшити продукцію автоантитіл. Раннє застосування стовбурових клітин фетального походження дає можливість пацієнту, який переніс інфекцію SARS-CoV-2, в короткі терміни повернутися до звичайного ритму життя, раз і назавжди скинути відчуття тривоги «в тебе ковід». З вами була лікар центру МСЕЛ Марія Демчук. До наступних зустрічей!